Orać. Dwie maszyny, nie użyłem ich z tej jednej pasmarki. Tak, od dzieci. Заборонено. Інспектор, вам розказати? Нові правила дорожнього руху? Цей знак не є дійсним, він не по держстандарту. Не є дійсним. Не є дійсним. Ми вже інфозапрос подали, нам прийшла відповідь, що він не є дійсний. Ну, то бачите. Ви мали би це знати, інспектор. Пошли.